На відкриття простору психологічної реабілітації прийшли багато батьків з дітьми. Усі вони виїхали з території, де ведуться активні бойові дії. Христина з Северодонецька. Тепер вона та її діти живуть у гуртожитку. Ми приходили за гуманітарною допомогою, і нам сказали, що є центр, в якому можна прийти з дітками позайматися, і додали нас в групу в Телеграмі, і ми узнали, що сьогодні буде відкриття. Сьогодні прийшли перший раз, я думаю, да, тому що, ну, як би... Мы в ожидании, когда закончится война, и так хотя бы их можно отвлечь немножко на какие-то хорошие темы. Заняття до смаку можуть знайти собі діти різного віку. Однак психологічну підтримку важливо отримувати і дорослим, каже психолог. Батьки – це ті люди, які забезпечують безпеку дитини. І вони з нею проводять більше часу, ніж я. І батьки мають розуміти, як реагувати на те, що відбувається з їх дітьми, як з ними спілкуватися і як надавати, так би мовити, первинну психологічну допомогу. Проводяться також різні групові заняття. Розклад котрих можна знайти на Фейсбук або Інстаграм-сторінці благодійного фонду. Працюємо з дітьми, це працюють психологи, є спеціальні заняття, змов, підготовка до школи. Ну, є така дуже складна категорія дітей, які, ну, були під бомбардуваннями, які були в підвалах, з ними ми працюємо окремо. Ми плануємо працювати і розвиватись, тому що тільки, ну, запит тільки він збільшується. Наразі простір відкритий в будні дні з 10 до 15. Однак на цьому зупинятися не збираються. В планах організувати роботу в бібліотеці по суботах та зробити мобільні бригади. Наталія Кузьміченко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.